вчора, от після зустрічі президента Зеленського із колегами візаві з Литви, з Польщі, Латвії, інших країн, деяка конкретика все ж таки з'явилася, прозвучала. Я нагадаю, що президент Зеленський вчора відвідав саміт країн Тримор'я, йде мова в першу чергу про Литву, Польщу та Україну, ну і взагалі країни цього регіону, Центральної і Східної Європи, які зараз фактично спільно протистоять російській загрозі, особливо країни Балтії та Польща усвідомлюють, чого від Росії можна чекати, і що ракети далі вже наступного року, через кілька років, можуть полетіти і по їхніх містах. І ось якраз Анджей Дуда у ході зустрічі з президентом Зеленським у Вільнюсі зробив заяву про те, що Польща готується надати Україні ракети до систем ППО, а саме до систем радянського, пострадянського типу. Тобто йде в першу чергу мова, очевидно, про С-300 комплекси, які в Україні є в доволі великій кількості, і Польща має у своєму резерві певну кількість ракет, які можуть Україні допомогти. От така заява прозвучала від польського президента. Ну, трохи пізно, знову ж таки, можна сказати. З іншого боку, можна сказати, краще пізно, ніж ніколи. Зараз дійсно критичний, важливий момент для України, і такі боєприпаси, такі ракети до систем ППО точно не будуть зайвими. Отже, перемовини якраз у Вільнюсі вчора відбувалися у той день, коли росіяни обстріляли ракетами великі українські теплові електростанції, зокрема, фактично повністю знищили Трипільську ТЕС на Київщині, а це теплова електростанція, яка живила 3 мільйони людей електроенергією, тобто фактично Київську, Черкаську і Житомирську область значною мірою забезпечувала саме ця електростанція. І ось ці жахливі кадри, які вчора поширилися, коли станція палала фактично, росіяни це відео дуже широко поширили, зрештою воно з'являлося і в українських телеграм-каналах. Ці кадри, очевидно, бачили також і наші, що називається, західні партнери і друзі. Наслідки таких ударів жахливі. Ну, зокрема, Центренерго повідомляє, що їхні генеруючі можливості фактично знищені на 100%. Тобто всі теплові станції от цієї компанії Центренерго, вони виведені з ладу, і відновити їх без західної допомоги, без постачання турбін, інших комплектуючих неможливо фактично. І ось Анджей Дуда якраз на тлі оцих жахливих подій і зробив свою заяву про те, що він розмовляв з президентом Зеленським про певні засоби захисту України. Каже, є ще у нас у Польщі ракети із радянських часів, вони наразі в запасах у Польщі. Ну, Польщу і Петріоти прикривають, зрештою, F-16 в них є, які вони підіймають кожного разу, коли російські ракети наближаються до кордонів Польщі, атакують захід України, скажімо так, і відразу ж F-16 злітають в повітря. Тобто в Польщі є значно більше засобів, аби себе оборонити від можливих російських атак. Поки що вони навіть на ті ракети, які залітають тимчасово в їхній повітряний простір, не дуже реагують. Ну і були випадки, коли ці ракети падали у Польщі, буквально там якісь розривалися, якісь ні, але поки що реакція Польщі на такі от загрози доволі млява. Ну, але заява про те, що Україні передадуть ракети до С-300, до інших комплексів, це важлива заява з боку Польщі. Щоправда, Дуда каже, що він ще буде обговорювати можливість передачі цих ракет із міністром з національної оборони, коли повернеться в Варшаву. Зрозуміло, процедур потрібно дотриматися, але бачимо, що принаймні от такий сигнал в ході якраз саміту у Вільнюсі він прозвучав, і сподіваємося, що за ним підуть і інші, скажімо так, кроки від інших держав щодо підтримки України стосовно модернізації, збільшення кількості систем ППО і забезпечення їх саме ракетами, боєприпасами. Ми вже чули вчора і алярмістські певні заяви, зокрема, от журналіст Більд Юліан Рьопке, німецький такий журналіст, взагалі вкинув в інфопростір повідомлення про те, що в Україні закінчилися взагалі ракети до західних систем ППО, таких як Айріс-Т, як Петріот. І, власне, відсутність цих ракет, боєприпасів стала причиною того, що росіяни не влучали так часто по українських ТЕС в ході останніх атак. Це дійсності не відповідає. Вже українська сторона, українські офіційні, скажімо так, представники спростували цю заяву, ну, фактично, провокатора з німецького боку. Так, Юліан Рьопке взагалі часто шукає сенсації на свою голову, і такі заяви з його боку лунають не вперше. Подібні, так, такі катастрофічні. Але те, що ракет не досить, те, що їх мало, це факт, всі це розуміють і всі це визнають. Зрештою, що їх потрібно значно більше для того, аби збивати російські ракети. Але
Але причини, власне, влучання російських ракет і шахедів по об'єктах енергетичної інфраструктури в Україні, вони трохи інші, складніші. Скажімо так, ми знаємо, що росіяни і більше цих ракет використовують, і нові типи цих ракет використовують. Ми про це поговоримо трохи згодом. Ну, але, власне, потрібно і з нашого боку реагувати і нарощувати систему ППО. І, про це не втомлюється нагадувати нашим західним партнерам і наші дипломати, і президент Зеленський особисто, представники українського воєнного командування так само.